Магічні істоти, чий вигляд може змінюватися в залежності від пори доби. Таких персонажів зобразила у своїх роботах авторка. Проєкт почався у 2019 році, коли перші дві роботи з використанням флуоресцентних фарб стали експонатами виставки «До ночі міста». Далі художниця створила ще кілька десятків таких. Дуже багато в моїх роботах, особливо у перших роботах, яких я виконувала на протязі цього року, ловців снів. І це як символ того, що в моїх роботах присутні звірі та рослини, які охороняють людину, сон кожної людини, та взагалі супроводжують людину на протязі її життя. Юлія створює картини з використанням двох видів фарб – звичайних акрилових та акрилових флуоресцентних. Сама авторка радить переглядати виставку у темряві, але користуючись ліхтариком для того, щоб розглянути всі деталі роботи. Дуже класні, чарівні, казкові, під таким світлом, так прикольно, такі живі, ну, нам дуже сподобалося. Мені дуже подобались всі роботи, дуже красиво все. Ні, такого ніколи не бачив. Дуже несподівано. Дуже несподівано для нашого міста. Красиво, надзвичайно, вражає. Яке враження акрилові фарби створюють? Це неймовірна річ. Хто це освоїв? Це геніально. Я вражений. Я восхищений. Виставку «Вартові легенди» у Сумській міській галереї можна переглянути до 7 лютого.